Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу й нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібрувах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що ліне зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.